Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді набор від Нацбанку 2019 року. Сьогодні я забрав в Ощадбанки у нас в місті. Ось такий, на думку нумізматів, не дуже цікавий набір, як інвестиції. От, не прогнозують йому велику цінність, як по іншим наборам 2018 року. Ну, зараз подивимося, чому ж. Так, ну як у нас іде. Така ось сіра у нас, можна сказати, кладинка. Або файлик. Так, достаємо. Обов'язок, мужність, пам'ять. Ось такий ось набор 2019-го Національного банку України. На розвороті ось такі у нас монетки. Що у нас пишуть по всьому, ніякого опису немає, як зазвичай люблять написати. Тут опису нема. Ось у нас тільки є, що у нас тут є в наявності. Зверху у нас. О. Так, номінал 10 копійок. Низькоглицева сталь з латунним покриттям. От, 50 копійок, низьковуглецева сталь, латунним покриттям. Так, 1 гривня низьковуглецева сталь з нікелем покриттям. Друга низьковуглецева сталь з нікелем покриттям. 5 гривень у нас плав на основі цинку з нікелем покриттям. 10 гривень на основі цинку з нікелем покриттям. І 10 гривень за сплав за основу цинку з нікелем покриттям. Ну і 10 гривень сплав. Так же, нема ні опису. Ось, що тут у нас представлено за 10 гривень. Ось, такий ось у нас. Ось. Сама ціна, що є в даному наборі. Ну, давайте по порядку. 10 копійок попадається, потрапляють нам в обіході в чудовому стані, можна знайти. 19 гривень, 10 копійок. Ось, не написано, що пруф, не пруф, простих 10 копійок. Ось, ну, вони, звісно, відлічаються, але така ось звичайна 10 копійок. Ну, більш-менш така ціна. І 50 копійок, сама ціна. В обіход ці монети не потрапляли, 50 копійок 19-го року. Тобто, вони тільки в наборі. Сама ціна монетка зі всього набору. Тому і кажуть, що за одну монетку, кстати, коштує вона у нас в банку 381 гривню. Ось. 1 гривня звичайна, 2 гривні звичайна і 5 гривень на звичайно. Всі 19 року. В обіході вона зловить. Ось, без питань. Так, про ці монети теж звичайно, ніяких особих там у нас. Ось. Як звичайно, я придбав по ринку ці копійки, у нас йдуть. Ось, ось вони у мене є. От. По ринку у нас іде дана монета, коштує до 20 гривень, від 14 до 20 гривень. Обов'язок, мужність та пам'ять. Тут такі ж самі звичайні монетки, які можна придбати дешевше. Ось. Ну, ось такі ось ці три монетки. Я придбав окремо, ще як не було цього набору. Нічим вони не відрізняються від цих. Ось, наштамповано їх дуже велика кількість. Ось. Тобто, в даному наборі нема ніякої там повідомлень, що якісь їх там кількість. Ну, ось таке, як назвали мір нумізматів, назвав провальною цією. Провальною цей набор. Нічого тут самого такого цікавого. Звичайних 10 копійок, звичайних. Ну, це 50 копійок саме рідкісна монета. Ось. Хоч так оформлені, звісно, таке гарненьке,
Ну, інфи, звісно, тут мінімально. Мінімально. Ось. Якось. Він в цьому році вийшов з дуже запізнення. Спочатку їх виставили на якихось там аукціонах. Ось люди їх купляли, потім виставили в онлайн замовлені. Ось. Ну, я набори дуже люблю. Мені вони дуже всі подобаються. Всіх країн. Ось. По можливості собі куповую колекцію свою. Люблю, коли вони всі гарненько тако оформлені. Ну, на цьому наш короткий огляд завершений. В інтернеті їх пробують продати по 450 гривень. Це мінімально. Максимально я бачив 600 гривень. Ну, успіхів, на жаль. Ось. Що дуже тут погано не написано, тиражу немає. Скільки їх випущено? А який їх тираж? Нічого нема. Мінімальної інформації. Ніякої інформації. Нічого немає. Ось. Зараз візьмемо раді цікавості. Зараз передберемося на паузу. Так, взяв каталог. У нас Максими Загреби. Зараз подивимося, що у нас тут написано по даним наборам. Зараз я швидко тут знайду. Якщо вийде швидко їх знайти, звісно. Ось у нас тут набори. Так, набор. Звісно, виставлений 2019, 10.50. 1 до 5,10 гривень на вартості життя учасники бойових дій на території єдиніших держав і КРА 663-6322 солдат. Картонна коробка, пластиковий. Тираж аж 20 тисяч штук. Тобто великий тираж, звісно. Ну, вартість вказана 1000 гривень. Ну, це нереально. Це нереально в наших умовах. Ось. Тобто тиражі тих років, от, наприклад, цього року, 2018 року, ось тираж у нас 10 тисяч штук, ціна 2,5 гривні. Десь воно так і є, трохи на нього ціна впала, але тут є 10, 25, 50 і 1 гривня, які в обіход не попадали. Тобто дуже рідкісний, дуже цікаві. 1, 2, 5, які вивелися в цьому році з обіходу, їх не попадали. Тут дуже багато цікавих рідкісних монет, тому ціна зрозуміла. В цьому наборі нічого рідкісного, на жаль, нема. Тільки 1,50 копійок, які в обіход не потрапляли. От 1-2 гривні звичайні. Тираж ви вже чули, десь 20 тисяч штук. Дуже великий тираж. Так що як фінансове вложення, не рекомендується. От. Як інвестиції для себе в колекцію, одну штучку, кому подобається, хто хоче брати їх, може собі придбати. Такі на вигляд гарненькі. Ось. Ну, інформація мінімальна. Я люблю, що було написано багато цікавої інформації. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Ось. Слідкуємо за каналом. Натискаємо звичайний колокольчик. Ось, щоб не пропустити наступні відео з оглядами про монетки. Ось така ось монетка, така ось монетка. Сьогодні я їх запакую. Такі ось у нас, в мене маю. Все ось такі ось от, холдери, чи як їх називати. Ось хочу замовити на Аліекспресі. Є в мене огляд на їх. Думав, що вони, звісно, клеються, але вони степлером щелк-щелк. Ну, але для зберігання підуть. Ось. Так же сьогодні запакую ось таку ось монетку. Придбав собі в колекцію визволення України. 99-го року.
Ось, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, зніму відео про неї. Сьогодні я неї запакую такий же самий холдер. Ось. Всім до побачення, до нових зустрічей. Пишіть коментарі, нажимайте лайки. Всім до побачення.